Опалювальний сезон у Луцькій громаді поки що триває. Про це у ранковому зверненні нагадав мер Луцька Ігор Поліщук. Нагадаємо, цьогоріч з 22 березня державне комунальне підприємство «Луцьктепло» вже призупиняло подачу опалення у зв'язку з підвищенням температури повітря. Однак поки ще немає необхідних стабільних температурних умов для остаточного завершення опалювального сезону цього року. Сьогодні маємо плюс 17 градусів тепла, доволі тепло, однак з середи вже відчутне похолодання і аж до плюс 3 в день і мінус 2 вночі на вихідні. Тому наразі можливості припинити опалювальний сезон немає. Як тільки буде нам погода дозволяти це зробити, одразу це зробимо. Опалювальний сезон припиняється при настанні погоди, коли середньодобова температура перевищує плюс 8 градусів за Цельсієм протягом 3 діб підряд. Очікуємо належних погодних умов і будемо припиняти опалювальний сезон.